На 9 квітня було призначено друге пленарне засідання 122-ї сесії Смілянської міської ради. Майже годину прочекали у залі депутатів. Та зареєструвалося лише 15 смілянських обранців. Відповідно, для проведення засідання кворуму не було. Секретар міської ради Віктор Федоренко закликав кожну з фракцій у міській раді передзвонити своїм депутатам. Немає, покувати. Старенький Вадим. Тоже хворий. Нема ціла громада. Не телефонував чи чата? Хворий чи що? Неберетров Андрій, Свобода. Ольга Іванова, Свобода, Старіков Андрій, буде? Чайте, що ви сюди патріоти були, я навіть слів нема для цього, що Свобода була патріотами сміли завжди. Вищі органи, ваші партійні організації, чому немає в такий тяжкий час чекати час? Вони поставлені до мінімуму. Дякую вам. Ну, ви голова фракції, я вас питаю. На дистанційному режимі. Якщо в 11 годин не підтримують нас, не підтримують містян, міського голову, я не говорю мене. Я секретар ради, але я прийшов і я прошу вас і запрошую всіх працювати для міста. Як хочете, голосуйте, як хочете, не голосуйте. Але приходить на сесію, потрібно і якісь питання підтримати, якісь не підтримати. Це ваше право. За інформацією оргвідділу ради, на засіданні планувалося розглянути депутатами та прийняти відповідні рішення з 51 земельного питання, з яких 43 рішення з надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок чи передачі земельних ділянок у власність жителям міста. Та Віктор Федоренко зазначив, що ще хотіли віднайти кошти у міському бюджеті для закупівлі апаратів ШВЛ для міської лікарні. Лікарні купити два апарати для дихання для нашої громади. Я не знаю, як називають, але треба виділити кошти, тому що Черкаси виділяють 1 мільйон гривень, ви читаєте. А скільки у нас вже виділили кошти на такі штуки? На що? А скільки штук ми вже виділили кошти і є лікарня? Юрій Якович, ви член якої... Я знаю. Комісії, скажіть мені. Я знаю. Ну, допитайте відповідь від депутата. Ви член бюджетної комісії, мене запитуєте. Тут сидить бюджетна комісія, член комісії. Ми будемо просити зараз віднайти кошти для придбання двох апаратів для дихання нашої, тому що десь 15 по 25 число починаються серйозні, ви знаєте, дії. Тому що Україна йде як Іспанія у нас по всіх параметрах. У нас дуже мало забезпечення медицини цими апаратами. І від нас залежить, скільки людей виживе. Дай Бог, щоб ніхто не помер. Я тільки за це. Якщо людина попаде і не буде яку маску приєднати, це наші ігри, політичні ігри. Після оголошення перерви депутатів у сесійній залі не побільшало. Тож міський голова оголосив про перенесення часу засідання. Але дякую тим депутатам, які не прийшли. Може, є якісь об'єктивні причини. Тому я сесію пропоную провести завтра об 11. Чи присутнім депутатам в залі підходить на 11 годину? Підходить. Тому завтра на 11 прошу зібратись і проголосувати.